Англо український фразеологічний словник на каналі Англійський з Наталією Олексіївною. Сьогодні розбираємо вирази brother of the angle, brother of the brush, brother of the quill. Brother of the angle – товариш по рибалці. Brother of the brush – товариш, собрат по пензлю, художник. Brother of the quill – товариш, собрат по перу, письменник. Дякую за увагу.